Нам треба проводити серйозну і змістовну дискусію з приводу того, що таке реформа в енергетиці, що таке реформа в правоохоронній системі, в судовій системі, в державній владі, що таке децентралізація, про яку всі говорили, а коли отримали реальні важелі впливу на ситуацію, в тому числі і право запровадження і збирання додаткових податків, які йдуть не в Київ, вони йдуть на районну школу, на міську лікарню, на місцеву дорогу, але треба працювати з територіальною громадою для того, щоб зібрати ці кошти і їх використати. Виявилося, що децентралізація чомусь у деякого мала уявлення таке, що ви нам дайте грошей побільше, а ми їх децентралізовано, це без вказівки з Києва, знаємо, як потратити. Ну, не так проводилась децентралізація, в тому числі і у Польщі. Саме тому є пропозиція, і тут якраз є представники засобів масової інформації, звернутися до власників каналів, до всіх каналів України і запровадити програму освітню щодо того, що таке реформа. Наприклад, на кожному каналі попросити відповідних власників 30 хвилин, хоча б раз в тиждень, запросити профільного міністра, запросити профільного керівника парламентського комітету, без великих залів з аплодисментами, без графіків, подобається чи не подобається, а суто фахова дискусія, де кожен профільний міністр по своєму напрямку разом з керівником комітету і експертами, журналістами, фахівцями в тій чи іншій галузі проведе спокійну і зважену розмову. Ось що пропонується. Ось які плюси цього рішення, ось які мінуси цього рішення. Це об'єктивно. Повністю позитивних рішень не буває. Вони всі збалансовані. І я хотів би з цієї високої трибуни звернутися з проханням до всіх підтримати ініціативу щодо запровадження широкої медійної програми про те, що такі реформи в країні, що треба робити, і щоб кожна посадова особа в країні, яка відповідальна за свій напрямок, пояснювала українцям зміст, цілі, коли і що і як буде досягнуто.